Слухайте, ну у нас зараз взагалі такий момент істини, умовно кажучи, коли відчувається переламна така секунда, хвилина, коли треба приймати рішення про загалом про стратегію, тому що її не було, або якщо вона була, то вона була якась дивна, незрозуміла і, напевно, що невідповідна взагалі ані духу, ані моменту народу. Мається на увазі духу та роду. І от ця нова стратегія, вона ж має, в принципі, будуватися на цьому постулаті, коли ми говоримо про те, що наша армія не вмирає. Вона розбиває ворога, але вона не знищується. Як побудувати таку стратегію, як її сформулювати, яким чином вона має бути артикульована? Ну, от я повернуся зараз з іншого боку. Тверезість. Ми маємо протверезіти. Отой угар героїчний, який у нас був на початку, він нам створив таку анестезію, щоб ми могли перенести цей удар, щоб ми могли повірити в себе і так далі. А тепер треба бути дуже тверезими. От така класна українська розрахунковість. Коли все прорахував, він той трошки, може трошки такий жадібний. Може трошки такий хазяйновитий, да, але такий, що він просто все прорахує. Як сказав мені свого часу один ізраїльський колега, я перший раз це почув, фольклор, каже, де українець прийшов, там єврей заплакав. Да? Що він все прорахував, він все зробив, він все продумав. Ми дуже розумні насправді. Просто цей розум поки що він рухається у бік якоїсь корупції. Якщо ми будемо розумні не тільки для себе, але й для країни, то, можливо, ця тверезість наша у поєднанні з компетентністю, такою прорахунковістю і диверсійністю. Тобто диверсант – це хто? Зайшов, знищив, такий собі Рембо, як він там зайшов, і повернувся. Винищив там, повзривав все, там позагинуло купа всього, і він вийшов, і витягнув ще й своїх. Ну там, да? От треба формувати такий спосіб мислення, так, ставити задачу так. Не просто от ми туди б'ємося, мені дід свого часу розповідав, він брав участь у фінській війні. Він каже, беруть, як, каже, війна йшла? Беруть полк і отак відправляють. А там сидить 15 фінів на деревах. Вони постріляли офіцерів. Так? Потім підбили перший танк і останній танк в колоні. Воно все застрягло. А потім просто викликали там чи літаки, чи там артилерію. Перебили це все. Що роблять росіяни? І ще один полк в затилок отак. Просто пробивають, як головою стіну. Ну, там якось просуваються. Але вони били і програли в кінці кінців цю війну. Насправді, її програли. Вони не змогли нічого зробити. Вони поставлені цілі не виконали. На жаль. Мало того, вони ще отримали дуже такого затятого супротивника. Ми забуваємо, що з одного боку блокаду Ленінграда тримали фіни. Не з одного боку німці, а з іншого боку фіни. Да? І вони там так затяті дуже були проти. Треба подумати, яким чином ми можемо воювати, хоча б як фіни, меншими втратами. Я десь, може, якщо знайду, в мене мількав в ленті там такий уривок, фіни зняли такою, ну просто як гру таку своєрідну, комп'ютерну, що біжать там росіяни, на них наступають, і 5 фінів, там 100 кладуть прямо систематично, 100 росіян, які біжуть там ура, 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 а ті так тут, і поки вони добігають, просто нікого нема. Побили офіцерів, потім тих постріляли, все, там ті, хтось підірвався на минах, тут і все. І це виглядає дуже реалістично, не фантастично, як мультик, а реалістично. І вони на цих мультфільмах вчать своїх дітей. Вони вчать, що їх там кілька мільйонів, але вони можуть 100-мільйонну країну перемогти. Неможливе є можливим. От коли ми почнемо таким чином мислити, почнемо ставити такі задачі, як питання, принаймні, для вирішення, а не просто закривати собі і казати, ну що, ну тоді ми будемо перемагати. А якщо будемо закривати, будемо як Маск. І будемо, весь світ буде казати, ну так, дійсно, вони ж нічого не змогли, там така велика махіна, там Росія, там те, там п'яте, десяте. Ну таке собі.